7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 4 обстріли зафіксовано протягом минулої доби на Донбасі. З великокаліберних кулеметів, автоматичних гранатометів і стрілецької зброї ворог атакував наші позиції поблизу Водяного та Кримського. А неподалік Троїцького супротивник застосував заборонені мінськими домовленостями міномети каліброю 120 і 82 міліметри. Внаслідок ворожих атак не постраждав жоден український захисник. Наші військові, обороняючись, вели вогонь у відповідь. Українські армійці взялися допомагати цивільним медичним закладам на Донбасі. Лікарні отримують недешеве медичне устаткування для реабілітації тяжкохворих пацієнтів. Звідки і як воно потрапляє до тамтешніх медиків, розповість Ігор Левинок. А так, слава Богу, от ми можемо допомагати людям. Це Амер Бадран. Нині він за головного лікаря Донецької обласної травматологічної лікарні. У 2014-му заклад переїхав з окупованої столиці Донбасу до звільненого українським військом міста Лиман. На подвір'ї біля лікарні армійська вантажівка під зав'язку наповнена різноманітним крамом. Це артези, які використовуються, якщо мається перелом бедренної кості. Це дуже суперська штука. Тобто ці больні, вони длительне время неподвижні. Їх треба підняти. Це складно. От, будь ласка, підйомник. Усе це добро заклад отримав за сприяння українських військових. Завдяки гуманітарній ініціативі генерала Наєва «Допомога Схід». Поміж справами на фронті командувач об'єднаними силами веде перемови з благодійниками. Наші партнери безпосередньо у Франції за допомогою благодійників, небайдужих людей, також керівників відповідних установ, вишуковують необхідне обладнання. В подальшому здійснюється переміщення за допомогою наших партнерів на території України. Ми шукаємо те, що потребує той чи інший лікувальний заклад. Від початку операції об'єднаних сил медичним та геріатричним закладам Донеччини та Луганщини військові передали гуманітарної допомоги більш як на 5 мільйонів гривень. Обща стоїмость груза, який сьогодні ми привезли в Лиман, 1 мільйон гривень. Донецька травматологія та центр нейрохірургії відомі в Україні й поза її межами, бо ж лікарі тут роблять справжні дива. Це операції з головним та спинним мозком, ортопедія. Більшість медиків не пішли на співпрацю з окупантами. Нині мають нове приміщення й гідні умови праці. Тож чимало хворих сюди звертаються не тільки з вільної України, а ще й з міст та селищ, які перебувають під тимчасовим контролем російських найманців. Слава Богу, нас знають. Знають, що ми обласна лікарня, ми виконуємо такі операції. Подальшому гуманітарну допомогу мають отримати іще 9 медичних закладів Донецької та Луганської областей. У нас в районі проведення операції об'єднаних сил 4 військових госпіталі. Всім їм також надійде допомога. Але в першу чергу ми надаємо і розпочали цивільних об'єктів. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Членство в НАТО та ЄС відтепер офіційно стратегічний курс нашої держави. Спікер парламенту Андрій Парубій напередодні підписав закон про зміни до Конституції України. Нагадаю, таке рішення схвалили 334 народних депутати із 385 зареєстрованих. Зміни до головного закону держави не визначають чітких термінів вступу в ЄС та Північноатлантичний альянс, але гарантують, цей курс для України є незворотним. Після голови Верховної Ради документ має підписати президент. Історичний день. В Конституції буде закріплено, як зовнішньополітичні орієнтири, рух України до Європейського Союзу, рух України до Північно-Атлантичного альянсу. Дуже важливо, що НАТО – це про безпеку. Безпеку не лише військову, не лише кардинальні зміни на геополітичній карті світу, а це й про безпеку громадянина, безпеку на вулицях, захист конституційних прав і свобод громадянина. Спецпредставник США з питань України Волкер підтримав рішення Верховної Ради заборонити росіянам спостерігати за виборами президента. Раніше він переконував допустити їх у складі місії ОБСЄ, однак згодом від своїх слів відмовився. Спецпредставник стверджує, Росія є країною-агресором, тож побоювання щодо її втручання у виборчий процес цілком реальні. І запевнив, голосування за президента в Україні буде чесним та відкритим. Нагадаю, напередодні Верховна Рада підтримала проект закону, що забороняє росіянам бути спостерігачами на виборах.
Велика Британія збільшить гуманітарну допомогу Україні на понад 40%. Про це повідомила державний міністр Сполученого Королівства з питань міжнародного розвитку Гарріет Болдвін. Вона зустрілася із заступником міністра закордонних справ України з питань європейської інтеграції Оленою Зеркаль. Обговорили, як подолати наслідки російської агресії на Сході. Раніше, на 2018-2019 фінансові роки, Британія планувала виділити на різні проекти в Україні понад 35 мільйонів фунтів стерлінгів. Із євроблях на українські номери. Охочих легально розмитнити завезені з Європи авто стає дедалі більше. З часу запровадження нового порядку легалізації бюджет отримав уже понад 4 мільярди гривень. Тож, чи можна вважати проблему євроблях вирішеною? Дізнавався Гліб Гаврилов. Пільговий термін, коли євробляху можна розмитнити із 50% знижкою на акциз, добігає кінця за 2 тижні. Вже з 22 лютого усі, хто розмитнюватиметься, сплачуватимуть повну акцизну ставку. А від травня поліцейські почнуть полювати на власників євро-номерів. Тим, хто протермінував режим тимчасового ввезення, передбачені немалі грошові стягнення – аж до 170 тисяч гривень за авто. Йде геометрична прогресія. Тобто, сейчас Владислав Крихлий, начальник главного сервисного центра Украины, обнародовал информацию, что им принято решение о переходе работы сервисных центров в 6 западных областей Украины на работу без выходных вообще. Почему? Огромная загрузка. Яцик володіє машиною з іноземною реєстрацією вже 1,5 року. Митні платежі в декілька разів перевищують вартість його автомобіля. Тож чоловік стоїть перед вибором – або шукати гроші на розмитнення, або продавати автівку. Без неї Яцик не бачить свого повноцінного життя. У чоловіка немає правої ноги. Машина для нього – необхідність. Цей закон не дає мені можливості розтаможити автомобіль так, щоб це було мені доступно. Ця сума несоизмеримо з звичайною стоїмостю. Така машина на європейській реєстрації обійшлася власнику у $800. Аби поставити її на українські номери, тепер потрібно сплатити майже 3 вартості цього автомобіля через коефіцієнт віку. Окрім митних платежів, які зараз по кишені не кожному, з'являються й інші видатки. Переважно це послуги спритників, які допомагають розмитнити машину під ключ за грошову винагороду. Утім, експерти стверджують, що деякі етапи розмитнення можна пройти самостійно. Я би порадив людям не вестись і не віддавати ці 550 євро різного роду, скажімо, крутящимся возле таможенника або посередникам. Тому що, по большому счету, можна самому перевірити. Можливо, ваш автомобіль вже з реєстру литовського вже знято. А поки фіскальна служба оприлюднила нові дані. З моменту дії пільгових ставок вже понад 65 тисяч євроблях отримали українські номери. Щодня українську прописку отримують щонайменше 3 тисячі автівок на євро-номерах. А ті, хто на цей крок іще не наважився, мають час до травня. Гліб Гаврилов, Сергій М'ясоєдов. Новини телеканал «Інтер». Розслідувачі міжнародної групи «Белінкет» підтвердили зв'язок між російським ГРУ, Міноборони РФ та приватною військовою компанією «Вагнера». Найманці погоріли на липових паспортах із послідовними серійними номерами. Вони отримали їх у паспортному столі, що раніше видав фейкові документи і офіцерам ГРУ Мішкіну і Чепізі. За даними «Белінкет», у другій половині минулого року лише до американських країн, африканських країн відрядили понад 1000 найманців із ПВК «Вагнера». За даними СБУ, вони також орудують у Сирії, Венесуелі та на Донбасі. Кількість загиблих внаслідок руйнування багатоповерхівки у Стамбулі зросла до 11. Поранені 13 людей. Напередодні рятувальники дістали з-під уламків живою 5-річну дівчинку. Під завалами вона залишалася 19 годин. Скільки ще людей перебувають серед бетонних брил, невідомо. 8-поверховий будинок завалився у середу. Причини трагедії влада досі не повідомляє. Очевидці кажуть, перед обвалом вони чули звук, схожий на вибух. Цьогорічна Мюнхенська конференція з безпеки відбудеться без президента Франції. Еммануель Макрон відмовився залишати країну під час кризи з протестами жовтих жилетів. Стверджує, хоче цілком присвятити себе діалогу з громадянами. У Єлисейському палаці повідомляють, президент Франції не поїде цього року не лише до Мюнхена, а загалом не здійснюватиме закордонних візитів до середини березня. Однак ЗМІ заговорили, що попри всі пояснення Макрона, скасування поїздки радше свідчить про охолодження німецько-французьких стосунків.
У Катарі відкрили найдовшу в країні автомагістраль «Аль-Мадж». Її збудували до чемпіонату світу з футболу 2022 року. Дорога завдовжки 195 кілометрів, з'єднує всі важливі автошляхи країни. І має 7 смуг – 5 для легковиків, 2 для вантажівок. Посадовці, що прибули на офіційну церемонію відкриття траси, заявили, новий проєкт дасть змогу водіям пересуватися країною вдвічі швидше. До чемпіонату світу у Катарі зводять 7 стадіонів, готелі, залізниці та лікарні. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.